вік сучасних технологій та гаджетів, чи можете ви назвати себе справжнім геймером? А чи пам'ятаєте, якою була ера до PlayStation і Xbox? У що грали діти, наприклад, у 90-х? І чи була у вас консоль з усміхненим слоненням Денді? Пригадали? Між прочим, нам дуже повезло, нам досталась Денді та сама стіплерська, перша модель. Це зараз великий раритет, він дорого стоїть. Нам його принесли студенти, тут більшість консолей принесли студенти. Денді привлекає людей. Ми показуємо іменно Денді, тому що вона асоціюється всіх з дитинством. І особливо всі люблять Маріо, танчики і Тетріс. Наверное, це такий пункт привлечення всіх людей на цю виставку. В інституті зараз ізучається розробка ігор. От проєкт у нас є Game Hub, де ми тільки устроили клуб розробки відеоігр. Я подумав, що дуже цікаво буде під це підвести от таке мероприятие, щоб ще й поіграти в ігри і посмотреть, як вони раніше розроблювались. В одній з багатьох аудиторій Донецького національного технічного університету панувала справжня по-ламповому тепла атмосфера. Все дуже просто. Тут в рамках цифрового тижня пройшла низка заходів, серед яких турнір з відомої у всьому світі комп'ютерної гри «Dota 2». А ще виставка консолей – від сучасних до, мабуть, найперших у геймерському світі. Некоторые можно поиграть. Wii U, Wii, PlayStation 4, Sega и Dendy. Это вот главные приставки, в которые сейчас можно именно поиграть. Ну а под стеклом представлены такие интересные штуки, как Dreamcast, как Nintendo Switch, это современная приставка. Портативок очень много. И Game Boy, и PSP, и Game Boy Advance, и 3DS. В общем, это все можно прийти, посмотреть и многие пощупать. Серед великої кількості гаджетів ми помітили ще одну цікаву річ – старенькі аудіокасети. Магнітофонні касети – це, мабуть, найбільший старий раритет, який у нас представлен. К сожалению, у нас немає клавіатури совєтської 80-х годів, але от це магнітофонні касети, де записані ігри. Нужно було ставити клавіатуру, к ней подсоединять ще один девайс, а потім в магнітофон вставляти ту саму касету. І от з магнітофонної пленки считывалась ігра. Це було дуже довго, вона жутко гриміла, але от так раніше грали відеоігри. Як відомо, радянські консолі були доступні лише обраним і вважалися дефіцитним товаром. Так, наприклад, вартість «Відеоспорту 3» була рівноцінною зарплаті молодого фахівця. На ці гроші можна було купити велосипед «Мінськ» або фотоапарат «Зеніт» в найдорожчій комплектації. Сьогодні ігрова індустрія не стоїть на місці. Втім, перші так звані «восьмибітки» популярні й досі. Когда разработчики сталкивались с техническими ограничениями большими, поэтому им приходилось исхищряться, чтобы сделать хоть какие-нибудь геймплейные интересные штуки, но у них реально получалось. Сейчас-то можно сравнить, вот стоит у нас здесь 8-битная приставка, а рядом стоит PlayStation 4. И, между прочим, играют в ту и ту одинаково. До речі, час Денді та її собрата Сюбора сповнені свого шарму. Наприклад, тоді всім довелося вивчити і надовго запам'ятати таке слово як «картридж». На ньому могла бути одна гра, а могли бути і десятки. Жовті, рідше чорні коробочки рідко купували, проте часто міняли в спеціальних точках на ринках. Дві гри на дві гри плюс доплата. А ще хитрі продавці якимось чином ділили ігри на елітні, середні і малоцікаві. Тому обміняти картридж з однією середньою грою на круту коштувало дуже дорого. А ще про ці приставки говорили, що вони садять кінескоп. Звісно, це один із розповсюджених міфів. На самом деле кінескоп нічого не садило. Зараз з цього сміються, як і з більшості таких вещей, которые мы не понимали из-за того, что у нас не было интернета, не было... У нас ходили именно слухи, особенно по дворам. Мы менялись кассетами и менялись этими слухами.
Найчастіше батьки забороняли дітям довго грати, тим більше одразу після школи. Тому до їхнього повернення з роботи блок живлення мав бути холодним. Ну, на самом деле, нужно его выключать как можно раньше. Ой, я просто засовывал куда-то этот бачок, играл ночью, и он к утру как раз был холодным. І все ж на той час мало кого цікавили технічні характеристики приставок. Визначальним фактором крутості гаджета була так звана бітність. Будь-який дошкільник міг сказати, що 8-бітка – це кльово. Але 16-бітка – це нереальна фантастика. А те, що мова йшла лише про 8- або 16-бітний процесор, майже ніхто і не знав. Втім, у кожного геймера тих років, напевно, і сьогодні є свій рейтинг самих-самих ігор, окремі епізоди яких до сих пір дбайливо зберігає пам'ять.